Богуславі на Київщині навіть копи не змогли зупинити агресивну бізнесвумен. Жінка взялася встановлювати у місті свої закони. Поки що найгучніший подвиг новоявленої місцевої цариці – напад на поліцейського при виконанні. Статечна і, на перший погляд, адекватна жіночка раптом накинулася на слідчого, який прийшов проводити обшук на її території. Просто на очах ошелешених свідків залила йому очі перцевим спреєм. А знаєте, чому заварилася вся ця каша? Бо жінка відкрила підприємство і відверто не хоче платити за електрику. Чекай, взяла кобру. Кобру взяла. Несподівану відсіч копи дістали, коли прийшли на обшук до старої птахофабрики. Бойова нинішня власниця будівель напала раптово і розпилила у обличчя слідчому майже увесь балончик сльозогінного газу. У мене просто різка біль. Я цього чув якісь крики. Цього бачив, що люди також, які біля мене були, теж постраждали від дії сльозогінного газу. Я просто саме більше, бо вона якраз на мене направила. Нападницю відтягнули, а копа терміново відвезли до лікарні. Медики кажуть, ще б трохи, і офіцер міг осліпнути від їдких хімікатів. Ця речовина осіла на шкірі обличчя. Навіть медсестричка, коли промивала очі, взяла руками, будемо так казати, потерла своє обличчя, теж було красне, роздразливе. Але чому жінка накинулася на поліцейського і не побоялася ані свідків, ані відповідальності? Тільки послухайте. Так, вона відстоювала своє небажання платити за електроенергію. Лютому за неуплату електричної енергії ми її відключили. Після того ми вже знали, що вона самостійно включилася. Ми декілька разів хотіли перевірити цей стан. Більше 10 разів коли зверталися, вона нас туди не пускала на територію. І ми були вимушені звернутися в правоохоронні органи для того, щоб вони забезпечили нам доступ. Кілька років тому Ріма Білоцерківська переїхала на Київщину зі сходу. Жінка вирішила займатися бізнесом і викупила стару птахофабрику, на території якої розташована трансформаторна підстанція. Тобто виходить, що будка належить обленерго, а земля, на якій вона стоїть, – підприємниці. Конфлікт розгорівся навколо ось цієї будівлі – трансформаторної підстанції, що подає електроенергію на більше як 2000 адрес. Саме сюди на обшук і намагалися потрапити копи. Зараз тут замок і пломба, яку, кажуть, повісили електрики. Але чому через, здавалося б, звичайний борг розгорілися такі пристрасті? Можливо, вся справа у сумах? Адже пані Ріма розгорнула меблеве виробництво. І рахунки за світло щомісяця складають понад 20 тисяч гривень. Тож і придумала бізнесвумен, як зекономити. Позиція залізна. Як частині народу України, їй належать усі надра та ще й електроенергія. Тому платити за неї вона не повинна. А енергетики мусять усе обслуговувати безкоштовно. Я власник електричної енергії. Я свідомо перестала платити за електричну енергію, знаєте, і собі пояснила так, що якщо я наняла собі в державі прибиральницю, лакея, який повинен обслуговувати мене в державі, і я їхню зарплатню оплатила на 200 років вперед, то я можу до вияснення оцього злочину, геноциду не платити нікому. Нападом на слідчого жінка дуже пишається. Але те, що цей сумнівний подвиг потрапив на відео, стало для неї неприємною несподіванкою. Мені прийшлося захищати свою територію. І я цим пишаюсь. Я багата українка, яка має таке національне багатство. Не було ніякого конфлікту, це просто системне порушення конституційне. Чоловікові в обличчя з балончик якийсь газ. Де це видно було? На відео. На якому? За даним фактом відкрито кримінальне провадження з погрози або насильства щодо працівника правоохоронного органу. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі до 5 років. За те, що залила слідчому очі їдким спреєм, жінка точно відповідатиме, кажуть у поліції.
А от із обшуком копи сіли в калюжу. Бо в постанові, яка його дозволяє, купа помилок. Місцеві ж електрики тепер ламають голову над тим, де взяти гроші, аби збудувати нову трансформаторну підстанцію і більше ніколи не зустрічатися із агресивною бізнес-вумен.